Всім привіт, доброго ранку. Ну що, починається новий день. У мене друга зміна, тому я зранку на кухні, світла знову немає. Ну як, воно було, але без 28 його знову виключили. Якось зараз у нас ідуть відключення не по графіку, але один раз в день, ну так, ніби співпадає, що по графіку. Тому так, вгадуємо. Приблизно колись там його виключать, а потім приблизно колись там його включать. Але нічого, не жаліємося, це не саме основне. Зранку я вирішила, вчора відварила картоплю, а зранку от зараз пожарю грибочки. У мене тут є, ще знайшла заморожені гриби. Яка це була радість, коли я їх на них натрапила. І так їх ще багатенько, тому розділю ще на дві частини. От, і зроблю зараз зрази з грибами. Та вчора я відварила от картоплю в дірках. Не встигла перекрутити на м'ясорубку, але нічого, якось там потру цю картоплю. Також ще вчора я відварила бурячок морку, не знаю для чого, але нехай буде, можливо, на вихідних зроблю шубу. Дивлюся, там дівчатка знову викладають відео, хто як робить шубу, оселедець під шубою. До речі, подивилася от канал Рая Богуш. Дівчатка, заходьте до Раї. Вона дуже смачно готує. Прості блюда, але такі традиційні, українські. І ну, я з задоволенням дивлюсь її канал. Все доступно, вона розповідає. Україномовний блогер. Тому, Рая, привіт тобі, якщо ти мене дивишся. А ви заходьте до Раї в гості на її смачні блюда. Так от вона готувала в останньому своєму відео шубу. Тому я, мабуть, під впливом її відео от зварила всі інгредієнти і буде в мене шуба. Також вчора, поки було світло, я зробила от такий простий торт з печива. Теж натрапила на цей рецепт в якомусь відео на ютубі, але ж всі ми знаємо про цей рецепт, просто інколи знаєш-знаєш і забудеш, а потім згадуєш це все, коли от така зараз ситуація, що пекти не дуже хочеться, а чогось солоденького, смачненького просять. Тому от купила таке печиво, отакий ярич з какао. Воно і так саме по собі смачне, от. Але я спочатку думала взяти біле, ну щось по типу от, такого, да, як Наполеон оцей. Але потім все-таки вирішила купити таке от коричневе. Ну і сметана, цукор, банан, два банани, три пачки. Ну тут не три пачки цього печива, пішло десь 2,5 пачки. І от така в мене формочка. Ну, не скажу, що вона маленька, така, ну, трішки більше, ніж середнього розміру. І шари, банан, сметанка, печиво. І зверху посипала трішки какао. Настоявся він. Вчора ми вже його їли, він не такий був смачний. А сьогодні зранку, так, знаєте, коли вже він так гарно-гарно пропитався, то дуже-дуже смачно виходить. І просто. От, і не потрібно дуже там довго заморочуватись. Так, а ще вчора з вечора я от робила в рукаві овочі із куриною головою. Теж дуже смачно. Все, що в мене є, картопля, морква, перець заморожений, цибуля, голень. Ну, там чесничок, приправи, сіль і духовку. На вулиці у нас потепліло. Зараз на термометру 0 градусів. На вихідних взагалі передають дощі, а дивилася, що десь в понеділок чи вівторок в день буде до плюс 11 градусів тепла. Так що ніби і непогано, що така погода, але оці такі скачки від морозів до відлиги, до тепла, ну, не дуже гарно діють на нашу нервову систему, на наше здоров'я, скачки і настрою, і тиску. Але нічого.
І ще раз говорю, і це не саме основне, і не саме головне. Переживемо саме основне для нас зараз стан наших хлопців на передовій, в окопах, там, в степах, в полях, в лісах. Нехай їх Бог береже. Слава нашим Збройним силам України. І оце все, що ми зараз бачимо перед собою, все, що нас оточує, все це завдяки їм. Так що дякуємо їм просто, я не знаю, уклін до землі. Все, на сьогодні все, дівчатка. Я пішла далі крутитися на кухні, готуватися до роботи. А всім вам бажаю гарного, тихого, мирного, спокійного дня. І не знаю, коли це відео вийде, коли з'явиться світло, можливо, це вже буде день, вечір. Всім вам бажаю тільки з цього самого-самого найкращого. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.